Немає щеплень до школи ЗАСЬ. Заборона відвідувати навчальні заклади невакцинованим дітям діє в Україні ще з 2018 року. Тоді її запровадили, аби запобігти спалаху епідемії кору. У відповідь батьки-антивакцинатори пішли на акції протестів та до судів. І як результат Верховний суд підтримав таку заборону і викликав дискусії серед батьків. Наша Ксенія Барвіненко поспілкувалася з двома матерями по обидва боки імунізаційної барикади і дізналася, чи не порушує прав дитини така заборона. Олеся – мати двох дітей. Жінка – активна учасниця груп, що виступають за так званий вільний вибір вакцинації. І проти обов'язкових щеплень. Чи вакцинувала власних дітей – не зізнається. Щеплення, медичний стан дитини, здоров'я – це все конфіденційна інформація і не має бути розповсюджена в дитячих садках. Про це не мають запитувати ні в школах, ні в дитячих садках. Якщо лікар сказав, що дитина здорова, все, вона може відвідувати. Проте вже третій рік старша донька Олесі вчиться дистанційно. Мовляв, шкільна програма не підійшла. Жінка розповідає, рішення Верховного суду її обурило. Те, що розголосили, що це відноситься до всіх непривитих дітей, мені не подобається, бо це не є правдою. Правда те, що Верховний суд визначив таке рішення тільки стосовно однієї дитини. Щеплений, не щеплений, директора не мають права запитувати цієї інформації. Є певний перелік документів стосовно того, як дитина має вступати до школи. В цьому переліку немає справки про щеплення. Медичний персонал школи чи садочку повинен розуміти, хто до нього приходить і з чим. Алла на іншому боці імунізаційної барикади. Каже, довідка про щеплення обов'язкова для вступу до навчального закладу. Мама має право не розказувати, якою вакциною вона вакцинувала свою дитину, в якій клініці і в якій країні. Це дійсно її особисте. Але міжнародний сертифікат імунізації – це цілком прийняте. Цілком прийняті речі, які не тільки в нашій країні вимагаються, а в будь-якій іншій цивілізованій нормальній країні, де є певні правила. До того ж, людина без щеплення – потенційний розплідник хвороб. Якщо, наприклад, ми говоримо про кір, паротит, краснуху чи дифтерію, якщо, наприклад, у дитини провакцинованої захворіти є десь 5-7%. Захворіти без летальних наслідків – це 100%. У дитини, яка не вакцинована, шанси хворіти є 95-97%. Тому, якщо раптом в класі, де є невакциновані діти, раптом звідкись візьметься джерело інфекції, той, хто не вакцинований, захворіє вперше. Та попри всі застереження лікарів, антивакцинатори стверджують, заборона ходити до школи нещепленим дітям порушує їхні права на освіту. Ми знаємо свої права, що це все має бути добровільно. Те, що вони зараз кажуть, що діти мають перейти на дистанційне навчання, ті, хто не хочуть щепитися, але ми також знаємо, що дистанційне навчання – це також добровільна справа. А зараз відбувається тиск. А от у профільному міністерстві кажуть, усе законно. Тож виходів два – або вакцинуватися і йти до школи, або навчатися вдома без щеплення. Рішення Верховного суду ніяк не порушує прав дітей на освіту, тому що діти можуть отримувати освіту, здобувати за альтернативними формами, індивідуальною, зокрема, дистанційною. Інтереси, особливо в цей складний період, який ми зараз переживаємо, вони є вищими за особистісні інтереси дітей чи їхніх батьків. Тобто конституційне право на безпечне життя важливіше, написано в рішенні Верховного суду, ніж конституційне право на ту чи іншу форму освіти. Ксенія Барвіненко, Олег Невідомський та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».